Що ви робите? Ельзу п'яти? Куди ви Ельзу п'яти? Собака не вся давати. Ви маєте право. Як ви ще попереджуєте? Я хочу ще почути запитання. Ще є запитання. Ви? Я послухав вас дуже уважно, якраз, слава Богу, не заважали. Хотілося б і всіх так послухати було. Ви дуже хлопці. Ну, було хорошо, як ви заважали. Хорошо, все хорошо. Але в мене є до вас питання. Ви як керівник прекрасно розбираєтесь у системі водопостачання і водовідведення. Тут ми побачили. Ви бачите їхні проблеми і перспективи. Але як ви підписуєте фінансові документи, що вам подає бухгалтерія, ви їх читаєте? Ну як можна так завести в такі фінансові санкції підприємство, вірене вам? А що таке фінансові санкції і що таке оті борги, які ви ввели? Та фактично ви положили хрест із-за того, що ви не приділяли увагу фінансовим документам. Треба було хорошо попрацювати із бухгалтером, щоб вона вам подавала реальні картини. Ну я прочитав, мені дали і, в принципі, я й знав навіть деяку ситуацію. Ну, одне тільки питання. Занижений податок на додану вартість на суму 176 тисяч 800 гривень. ПДВ, щомісячний звіт. Бухгалтер, я скажу, з 92 року я фермер. І завжди я був платником ПДВ. І знаєш, що таке не показати ПДВ? Ну, вибачте, за такі вже будь у руці. Так я вам задаю питання. Ви досі на волі, ви балотуєтесь на посаду, а зробили... Я про інші не говорю, тут мільйони. Тут мільйони. Ні, так давайте по мільйони поговоримо. 173, здається, тисячі. Ні, ви розумієте, який обсяг ПДВ навіть місячні підприємства? Ну це ж місячний. У вас є група, місячний. У вас є бухгалтера, ви що за ними не слідкуєте? Він зарплату платив. Це вам не кого. Я не розумію, я ж не бачу тієї інформації, що у вас там. Можливо, б треба для об'єктивності акт заперечення дати тоді до цих бомжок. Хорошо. Я вам скажу одне, якщо б я допустив помилку, ну, 173 тисячі, можливо, і пробачили, так я в обках кажу. Але якщо ви говорите про мільйони, то ну вибачте, ну вже б сидів. Ну давайте я вам зачитаю мільйони. Да? Так ви хоч покажіть, тому що ви зачитуєте тоді. На... Та ні, ну і вислухаємо. Вислухаємо. Так якщо ви даєте, дайте нам, ми теж. Ні, ну вислухаємо. Ви ще знаєте, що нам це ми 3 роки потратили життя. Ви ж відповідаєте чоловік. Шановна громадськість, я прошу надати все ж таки можливість задати запитання. Воно не звучить, до речі, конкретизовано. Я зараз не розумію, про які фінансові втрати там, чи фінансові показники ви ведете мову. Якщо це кредиторська заборгованість, я про неї розказував. Я надавав її структуру, де видно електроенергія, де видно штрафні санкції. Якщо це 173 тисячі ненарахованого податку на додану вартість, ну, мені потрібно прочитати, щоб зрозуміти, який це був період взагалі, і які там були обставини. Я скажу, період 2014 рік, січень, червень 2016. 173 тисячі. Ну, я не готовий відповісти. 14 рік. Ну, давайте ви, так, зрозумійте. Не готовий, я розумію, що... Вакті ми заперечення надавали фінансовій інспекції. До речі, ніхто навіть кримінальних проваджень не відкрив. І чому? Ідемо далі, давайте про мільйони. Я хочу задовільнити вас. Подождите, одну секунду. Та сиді не так. Ні, подождите, секунду. Это самое, меня уже начинает зратувати. Значит, если подчиненный о бывшем начальнике дает такие данные, из 2014 года знала о том, что есть преступление, и молчала, значит, она является соучастником этого преступления. Проверка только прошла. Значит, ты тоже я питання ще я сказали за мільйон. А кримінальне шановна громадськість, я вас дуже прошу. Давайте цивілізованого проведемо. Мене цікавлять фінансові результати. О, фінансові результати цікавлять, то що задвижки він діля, це як результат. А у ті фінансовий. Слухайте далі. Занижена станом на 30.06.2015 року в бухгалтерському обліку підприємства кредиторська заборгованість на загальну суму 62 мільйони 595 тисяч.
Дане порушення призвело до недостовірності бухгалтерського обліку та фінансової звітності. А тепер я вам ще й скажу. А я відповім, можна? Ще скажу, які фінансові наслідства. Ні. Ніяких фінансових наслідств, тому що... Чого? Мова йде про штрафні санкції. Я їх свідомо не відображав у бухгалтерському області, розуміючи, що це є порушення. Але це просто порушення ведення бухгалтерського обліку, тобто звітності. Судом підтверджені штрафні санкції. Судом штрафні санкції підтверджені. І що, свідомо, і що з того? Свідомо. Дивіться, я вже сказав. Хвилинки! Штрафні санкції. Зведення дії того закону, який, слава Богу, прийняли, штрафні санкції помножаться на нуль. І зникнуть з цієї фінансової звітності. Це ж зрозуміло. А від того вніс я чи не вніс? Вони ж рахувалися на позабалансу. Вони були підтверджені протоколами, ну я маю на увазі різницю тарифу. Вони були підтверджені. Ви говорите про те, що був негативний фінансовий результат. Так, він був. Я вам показав, чого він був. Держава нам заборгувала 240 мільйонів, громаді, всі, обласні. Повернемо ці кошти. Хто повинен повертати? Та невже я ходити по міністерствам, у нас комісія, виборювати підприємство? І ви ще сказали, ну, наприклад, що сподобалося, я хочу вас уточнити. Ви дійсно впевнені, що це організація не обласного значення, а тільки міста Полтави. От ми зараз говоримо про те, що ми щось збираємося, тут депутати обласної ради присутні, присутня громадськість, і говоримо про те, що у нас підприємство обласного підпорядкування. А ви говорите, що місто. Ви впевнені в тому, що місто забере ваше підприємство, перед тим вирішивши ці питання і узгодити з іншими населеними пунктами, які ви обслуговуєте? Ви дійсно впевнені? Ви дійсно впевнені, що місто забере окремо, тому що, звичайно, місто – це інше тарифоутворення, чим тарифоутворення у малих населених пунктах. Я зрозумію. Маленьке уточнення. Я впевнений, я як директор, чи я як просто громадянин безробітний? Як кандидат. Як кандидат. Розумієте, ну, по-перше, це не повноваження директора. Навіть, ну, про кандидата я зовсім не кажу. Визначатися повинна міська влада, як, і міська рада, як орган влади в місті, і обласна рада, яка засновник, яка повинна прийняти. До речі, на, ну, профільній комісії це питання піднімалося, депутати підтримали рішення, звернення, вірніше, міської ради щодо передачі Полтаводоканалу, Полтаводтеплоенерго в міську комунальну власність. Але тут же ж заклали знову ж міну, виділили кошти, це добре, що виділили, звісно, на виготовлення правовстановлюючих документів, яких я не відкрию ні для кого секрету. Немає, ні, не проєктне. Право власності на землю, право власності на нерухове майно, для цього потрібно технічні паспорти, експертна оцінка. Цей процес, оцим рішенням про виділення коштів, розтягнемо, ну, на 2 роки, а при бажанні можна і на 3 роки розтягнути. А як місто не без документів? А ось, я не юрист, розумієте, тим більше з питань правовласності. Але якщо так, ну, поміркував, я просто, коли присутній був, я собі думав, а чому не можна передати рішенням обласної ради повноваження на виготовлення документації, і хай зразу міська рада виготовляє на себе, на це майно, а потім передамо просто основні засоби з балансу на баланс. Може це буде простіше, але, знову ж таки, я не експерт. Та затрати, що буде затрати? Та які там затрати, там не найде мільйони місто на... Мільйон місто не найде на документацію. Тим більше, що зацікавлено. Задавали по питанню. А це відсутність документів. Сама історія водоканалу, він же не був весь час обласним підприємством. Ну, я тих того періоду не застав, коли він був міським, але так, якщо заглянути там в історію далеченько, підприємство було міського підпорядкування, потім передалося в область, і що тут коментувати? Два короткі запитання. Перше, коли ви говорили про структуру дебіторської заборгованості, ви сказали слідуючи, що зупинились на питанні пені. І кажете, якби ця пеня була встановлена в розмірі 0,1%, це було б 36 річних. Чи ви помилились, чи я щось не те зрозумів? День прописано. Так, я не сказав, що день. Тепер дякую. Поднятий. І слідуюче питання
От ви керівник, у вас був який основний документ, як керівника на підприємстві, будемо говорити, основний, яким ви керувалися в своїй роботі? Основний документ, який, ну, який є на підприємстві, який воно розробляло, так я розумію? Тобто внутрішній документ підприємства. Ну це, то, звісно, що ще колективний договір, тут нічого. Відкрив наукавити. Що, в партію соціалістів? Ряд традиційних питань, які я задавав всім кандидатам. Щоб ви відійшли від того питання, яке вам задавали, ваша точка зору принципова, як громадянина міста Полтави і все інше, ви бачите роздачу обласного комунального майна, цілісного майнового комплексу, чи збереження ви будете як робити? Така відповідь, я вважаю, це неправильна. Це перше питання. Друге питання. Я погоджуюся. Не зрозумів першого, тому може до другого. Ви за те, що Полтава водоканал ту частку, яка знаходиться в місті Полтава, передали в місто, чи воно б залишилось цілісним майновим комплексом? Це перше питання. Друге питання. Тут я підтримую товаришів, які одному із кандидатів тут задавали питання по поводу передачі землі. Я хочу вас запитати по поводу аналогічної схеми передачі, незаконної. Ви тут такий лікбез класний провели, покритикували від попередника, наступника, від Верховної Ради по закону. А стратегічний об'єкт, який знаходиться в водоканалі, ви віддали землі під автогазозаправочний пункт. Друге питання. І третє. Не забагато? Такі класні. Не забагато ж. 15 хвилин на запитання. Ви класні, ви класні сайти показували. Скажіть, будь ласка, ви обвинили всі, що ями риються. Я пам'ятаю, як в прошлому році товариш Шамо так, бігав отак з телефоном і показував ями, які нарив водоканал. Ви кажете, це просто так? Це повна ваша безгосподарність. Крапка. Як ви дожились до такого району і вийшли зараз сюди знову на трибуну, щоб далі відводити підприємство? Як ремарка скажу. Хто власник у нас Полтава Обленерго? Хто? Приватна структура. Кому найбільше заборгував водоканал? Полтава Обленерго. А не кажете, що це йшла планова передача його кому-то за що так казати? Государство встановлює термін. Відповів з останнього, воно прозвучало. І, мабуть, саме одне, яке я по суті нормально зрозумів, взагалі-то рівень питань, говорите за рівень. Стосовно останнього. Ну, я вже приводив приклад. 3,6 мільйонів в добровільному порядку підприємство подарувало в листопаді 2016 року Полтава Обленерго. І питань немає. Я жодної копійки добровільно за весь час свого керування не сплатив пені, штрафних, судових і таких інших. Так, в результаті арешту рахунків ці кошти знімала Державна виконавча служба. Я відкривав, порушуючи, до речі, законодавство, нові рахунки в банках. Банків по місту Полтава, де б я не відкривав і, відповідно, не арештовані були рахунки, не залишилося. Останній то був вже діамант, вже з діаманта не знав вже куди йти, чесно кажучи. Стосовно передачі місто область. Ну, хлопці, я прошу не втягувати мене в політику. Мені мама ще казала, коли я на водоканал працевлаштувався, і вже коли почав зростання по кар'єрним сходинкам, сказала, синок, я тебе дуже прошу, ти вже в одне гімно вліз, не ліз в друге, будь ласка. Тому я не хочу коментувати місто чи область. Я єдине скажу, що для тих ділянок районних, котрі зараз там підприємство надає послуги, Шишарка, Машівка, Стосі, Опішня, Котильва, Санжари, Кобиляки, може щось пропустив, Стосі найменший, там буде важко. Там буде важко. Але реформа децентралізації говорить про те, що повноваження передаються місцевим громадам і вони наповнюються бюджетом. Можливо, треба заключити якийсь меморандум разом з містом, разом з представниками громадськості цих ділянок, які є, голів громадських рад, голів об'єднаних громад. І вирішити, як ми там поступово на протязі 2-3 років, раніше, мабуть, не вийде, зробимо процес передачі, щоб знову ж таки споживач не відчув
болю цієї передачі, щоб в нього були послуги, щоб він спокійно спав, щоб він розумів, що в нього буде вода цілодобово, кожного дня, і щоб там влада не робила, все буде добре. Так, буде болюче, тому що собівартість послуг в районних дільницях вона в рази вища, ніж Полтава. І це об'єктивний факт. Чим менше послуг, а там мізер тих послуг, 96% Полтава, звісно, що собівартість буде зростати. Вона подекуди доходить до 50 гривень за кубічний метр. Стосовно земельної ділянки. Ну, це ваше традиційне запитання, пан Русін. Я вже коментував його, нещодавно ж коментував, до речі, на засіданні Координаційної ради воєнного АТО. Я порахував, що це мій громадський обов'язок прийти до вас на засідання вашої Координаційної ради і повідомити вам не про те, що я хочу вашої підтримки, повідомити про вам про те, що ви як ніхто, як ті люди, котрі життя отам віддавали, повинні думати про те, якою буде керівник життєзабезпечуючого стратегічного підприємства. Бо не дай Бог шухіру, як він буде діяти, чи вистачить в нього фаховості, чи здатен він очолити особисто надзвичайний штаб по ліквідації ситуації, а від цього залежить час, а час – це буде життя. Я по поводу заправки. Всі історії не буду розповідати. Було так. Був договор оренди асфальтобетонного покриття з фірмою «Автотранс». До речі, не мною він заключався. Я до цього питання підійшов тоді, коли строк договору вже добігав кінця. Я юрист прийшов, каже: слухай, Олег Іванович, тут це так не можна. Не може бути договір оренди асфальтобетонного покриття, якого я вже не пам'ятаю, чи навіть на балансі воно було. Будь-яка перевірка, будуть зауваження, що будеш робити? Кажу, ну треба щось робити. Зробили наступне. У підприємства ділянка, яка, до речі, використовувалась на виробничих цілях і була за місцем знаходження на тій самій панянці 19, під нею була мийка автомобілів, була стоянка автомобілів, був склад відходів промислових, ну, від виробництва, яка використовувалась і яка не була ніяким чином, не було ніяких правоостановчих документів на земельну ділянку. Тобто підприємство, ну, якщо прийшла перевірка, сказала: слухайте, хлопці, ви вкрали землю, це самозахват. Ви не сплачуєте за цю землю податків, оренди землі. Як це так? Було прийнято рішення, що ми відмовляємося від тієї земельної ділянки, котра не використовувалась на даний час у виробництві, а знаходилася в оренді. Замість цього, за кошти підприємства, яке було зацікавлене, я так розумію, була виготовлена вся правоустановча документація і нам надано право власності за таку саму за площею, ту ділянку, яку ми використовували. Таким чином ми привели у відповідність ті відносини, якими вони повинні бути цивілізовані. А кому місто надавало ту відмовлену ділянку, до цього питання, ну, чесно я кажу, мені ніхто нічого не приносить. Пан Русін, давайте так. Солярка, бензин. Я розумію, що ви заряджені, тому що вашу співмешенку працевлаштували на водотонаті. Я розумію, що ви відробляєте. Я думаю, ви Мені дали можливість задати запитання. Я членом комісії, яку вас взяв господин Сірик, ЖКХ. Значить, по поводу вашей скарги, по этому вопросу, комиссия не нашла ни одного вопроса, связанного с претензией к этому делу. Все разрешения получены от вышестоящих организаций, то есть от собственника земли и недвижимости. Все операции были проведены в полном соответствии с законом. Значит, так вот, прошло два года. Значит, почему вы не подали в суд на Полтава-Водоканал? Дайте мне питание. Зачем вы такую
тільки помагати. Якщо ви адвокат, там Олег давайте продовжимо. Я вже вичерпав, мабуть, більше часу, ніж інші ці претензії. Повідомте, будь ласка, джерела фінансування Полтава водоканалу. Всі джерела. Ну, головне джерело – це тарифний дохід. Ну, які ще джерела? Ще які. Ще які джерела можна розглядати? Можуть бути надходження від іншої діяльності, яку веде підприємство. Наприклад? Проєктні роботи, робота на підряді по будівництву мереж в місті, виготовлення технічних умов, надання послуг асенізаторськими автомобілями, надання, не знаю, інших послуг, а є послуга по замірюванню рівня статично-динамічного в свердловинах, які належать турбомеху. Ні, тепер запитання, Олег Іванович. Чому підприємці, громадяни цього міста повинні капіталізувати Полтава водоканал, комунальне підприємство, своїми коштами, не отримуючи технічних умов? Я трошки по-іншому. Будівництво на вулиці Жовтневій, 5А. 380 тисяч гривень повинно підприємство сплатити на водоканал для того, щоб замовити технічні умови, щоб їх підписали. І змушує водоканал перекласти по Паризькій комуні, ну, нова вулиця, і по Жовтневі. Що відбувається, Олег Іванович? Чи воно буде і надалі так відбуватися, що з підприємців, які і так тягнуть від оцих непомірних уже, знаєте, податків, чи й далі Полтава водоканал, власником якого є обласна рада, буде і далі отримати такі кошти? І куди ці кошти врешті-решт витрачаються? Це є один приклад на вік, 380 тисяч гривень. Я зрозумів питання. Не пам'ятаю. Вартість, це вартість будівництва мереж за адресою Соборності 5. Так? Ну, чому ми повинні капіталізувати водоканал? Скажіть, будь ласка. Слушне запитання. Є технічні умови, є процес видачі технічних умов для забудовників, які будують в основному багатоповерхові забудови, це забудови, призначені для розпродажу житла. При цьому, коли стає питання, що зростає об'єми споживання води, відповідно повинні зрости і об'єми подачі води, а надійність мереж, особливо в історичній частині міста, годі казати, мережі побудовані в 50-х, 60-х, а може там і пізніших роках. І коли виростає нова будівля по Соборності 5, і ми бачимо, що там планується знаходження там, постійних людей, планується там, я не пам'ятаю, який заклад, на що він вже повинен був працювати. Ну, звісно, що потужність підприємства повинна зрости. І підприємство повинно цю забудову, яка з'явиться, забезпечити послугами з відповідною якістю і надійністю. Тому ми, ну, якщо попросту сказати, навішаємо, пригружаємо забудовників, я це кажу, пригружаємо забудовників будівництвом певного ряду мереж, водопостачання, водовідведення, будівництва насосних станцій. До речі, я їм вдячний за це. Особливо Ландар Полтаватранстрой побудував декілька насосних станцій, побудував мережі по місту. Це Івашенко, комбінат виробничих підприємств, який будує зараз напроти ГАІ. Там навантаження мільйони. Я закінчу, будь ласка. Там мільйонне навантаження. Це навантаження перекладається, ну, випадку житла, перекладається на тих людей, котрі в складі квадратного метра сплатять за капіталізацію. Тоді хвилинку. Та Олег Іванович, ви будете добре розповідати. Тоді є питання до вас. Я сплачую 134 податки в цій країні. Ви встановили новий податок для підприємців, для забудовників, як він повідомляє цей претендент на посаду. Що іще підприємці повинні сплачувати вам податок, капіталізувавши ваше підприємство. Тоді ви повідомте, що відбувається, щоб ми розуміли. Іде конкурс, відповідайте. Да. Відповідаю. Ну, чесно кажучи, якщо б не було цього зроблено, свого часу був наказ 97-го року, який забезпечував всіх будівельників житла і не житла сплачувати певний гривнєвий еквівалент для можливості запроваджувати заходи. Ну, це був наказ місцевого рівня тоді. А зараз є закон про містобудівну діяльність. Згідно цього закону,
міські органи влади повинні були забезпечити інженерними комунікаціями, а будівельник повинен тільки вкластися в внутрішньо-майданчикові мережі. Але якщо норми цього закону попрані, і фактично коштів від забудовників їх підприємство водоканал немає, тому що форма власності така. Тому, відповідно, був зроблений шаг на технічне забезпечення. Чисто технічний, сугубо раціональний розрахунок, підтверджений гідравлічними розрахунками технічного університету, який робився 12, 13, 14 років. Якщо ми бачимо, що збільшення об'ємів труби не здатні пропустити, і їх надійність недостатня, так, ми це кажемо забудовнику. Не буду вас вводити в оману. Я збирав 90% забудовників в своєму кабінеті, були представники всіх найбільших забудовників, і пояснював їм ситуацію. Без цих капіталовкладень, ось цих компаній, ну, вже б ми не мали якості тієї послуги. Вони побудували кілометри мереж, побудували більшість насосних станцій третього підняття, провели реконструкцію, і все це зроблено вимушено. Тепер я зрозумів там іронію вашому запитанню. Іронія. Чи може генеральний директор окремому забудовнику сказати, слухай, ти мені чемодан постав, а я тобі в ноль зроблю. Ні, Олег Іванович, ви неправильно зрозуміли. Я, Олег, вибачте. Я до чого вів цим запитанням? Це не до мене, цим займатися не буде. Чи не вважаєте ви доцільним, що власники повинні посадити представників будівельних компаній, які капіталізували ваше підприємство, за стіл, і представники повинні разом з політиками обирати керівника? Розумієте? Іван Іванович, питання. Не до мене питання. Питання коротке. Тут ми всі чули, що на підтримці кладового каналу раніше була установа, яка, ну, підрозділ, який робив перевірку лічильників. І ми знаємо інформацію, що десь порядка 6 тисяч лічильників, які треба перевірити за 5 років. І сума десь виліться в 4,5 мільйони. Це, на вашу точку зору, господарське відношення, що ми передаємо якісь приватні структурі, яка взагалі зареєстрована десь в Києві, і не п'ято хто, що і інше. От як спеціаліст, який цілу галузь працював. Ну, тут питання просто справедливій вартості тих послуг, яку буде надаватися. Чому свого часу повірку лічильників робив Полтава водоканал? Тому що, якщо б це робила приватна структура, це в вартісному виразі для підприємства було б ще більш збитковим. Підприємство не мало компенсації цієї вартості довгий час, і тому змушене було брати плату за повірку, монтаж, демонтаж, транспортировку там, і таке інше. Зараз з'явилася ця можливість, є окремий тариф, складова тарифу на повірку лічильників. В структурі тарифів, до речі, я не знайшов її на сайті, вона виражена в вартісному виразі, там зарплата працівників вирахована по витратах, які ми несли в попередні періоди. І сформувалася певна сума коштів. Ви кажете, що це 4,5 мільйона, так? Тому, в принципі, питання в тому, або керівник організовує ефективну роботу у цієї ділянки, котра надає послугу, забезпечує робочими місцями людей, зберігає їм робочі місця, ті, які працювали на підприємстві на ці послуги, забезпечує навантаження лабораторії, котра є на балансі підприємства, ефективно використовується. Ну, іншими словами, починає заробляти. Це інша діяльність, так би мовити. Вони роблять її беззбитково, заробляєте. Віддали іншій структурі, от з точки зору резонансності питання, чесно кажучи, ну не знаю, як. Тут важно те, щоб ефективно зробити роботу цієї фірми і щоб не вкрали гроші, щоб робили цю повірку, що найголовніше. Тут же ж теж ж є випроси по договорничку. Тобто одне питання, як вас до моменту прийти, сказати, слухай, підпиши акт, ми тут так спеціально. Будь ласка, на що давати те, що буде саме заробляти? Ну, я не знаю. Що не буде? Якщо немає запитань, раніше могли тепер слідуючий кандидат Тасбек Олександр Вікторович. Дякую всім за увагу. Гідність маємо. Ні. Так, коли ми посадимо акціонерів водоканалу і почнемо обирати по-новому? Посадить пора. Скажіть. Не сесія. Посадить пора. Як це акціонерне? Я капіталізую ваше підприємство. Чи я думаю? Хорошо. А ви зібаєте? Старі, чим же акціонерні? А ви зібаєте?
ви кажете, є тарифи залишаються. Скільки ви років працюєте? На що вас провели сюди? Скільки років? На що вас? Хочете голову людям? Два-два. Скільки ви будете кров працювати? Три роки. Якщо не буде досрочно. Дозвольте розпочати. Мікрофон, будь ласка, включіть. Мікрофон включить просто, щоб пояснити.